Вітаю колектив. Сьогодні хочу зробити майонез домашній, справжній, натуральний, і хочу зазняти цей процес. Можливо, кому буде цікаво, корисно, хто ще купує майонез в магазині, що можна якби вдома з мінімальним набором продуктів зробити власноруч, якби майонез смачніший і натуральний. Ти знаєш, що ти сюди поклав. Тому зараз коротенько по інгредієнтах пробіжуся. Я ще вставлю, напевно, рецептик, якби фоточку якби прикріплю. І, напевно, під відео в описі також напишу. І спробую якби зробити і показати вам. Минулого разу я робив, то взагалі він класний получився. Потім я ще думаю, чому я не засняв. Бо якби що основним є олія. Від якості олії залежить, який вийде майонез в кінці. Той раз я робив, дуже класний вийшов, але та олія закінчилася. То зараз ось така. Не знаю, що за олія, і тому якби відповідно не знаю, що вийде. Але спробуємо. Думаю, що все вийде. Отже, потрібно нам по рецепту озвучу: пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки гірчиці. Один стакан олії налию, одне яйце і одна столова ложка оцету. Тому зараз це все якби додам. Спочатку налию олії стакан і баночка. Баночка бажано така, щоб зразу, і блендер. Баночка бажано така, щоб зразу тут і був майонез, щоб тоді не перекладати. В ній збив блендером, щоб блендер влазив в баночку. І так він тут і залишається. Тому наливаю олій в стакан. Отже, стакан олії. Ось так трішки неповний. Виливаю зразу в банку, де буду це все збивати. Ось так. Далі беремо пів чайної ложки цукру. Десь ось так. Сюди. Пів чайної ложки солі сюди і пів чайної ложки гірчиці теж сюди. Трошки сполосну, щоб більше гірчиці від ложки відстало. Ось так. Так, це є. Тепер в останню чергу вибиваю сюди одне яйце. Ось так наверх. Одне яйце. І, в принципі, все. Зараз блендер ставлю на яйце і починаю збивати. Трішки зіб'ю пару секунд, а потім долию одну столову ложку оцету. Ставимо блендер на яйце і вмикаємо. І вже ось так вже почав збиватися майонез. І зараз сюди додам оцету. Бажано такою, невеличкою цівочкою додати і заодно збивати. Не знаю, як зараз в мене вийде. Наберу столову ложку обережно. О. Ось так покажу, руки трусяться. І помаленьку буду наливати сюди і разом змішувати.
домішуємо до кінця, добиваємо блендером. Ось такий вже, бачите, доволі густий, ще трішки. Зараз це верхні ложкою згребу і ще доб'ю. В принципі, все. Тепер потрібно з цього насадки з блендера все якби зібрати в банку. Ну, ось такий, як видно, густий, класний, домашній, натуральний майонез. Тому беремо на замітку. Зараз скуштую навіть. Класно. То, що треба, і по солі, як на мене, але це таке, у кожного різні смаки. Один раз хто зробить, і вже буде якби на свій смак знати. Потрібно комусь більше солі, комусь, можливо, трішки менше солі, але по моєму смаку, то це, ну, ідеально, не знаю. Тому беремо на замітку, робимо домашнє, натуральне, власними руками. Як ви бачите, багато якби інгредієнтів, не потрібно те, що завжди є якби в наявності. Головне – олія. Просто від якості олії залежить кінцевий результат. Чи буде він ось такий густий, чи ні. Буде гірчити, не буде гірчити. Все залежить від олії. Тому ось так. Кому було корисно, кому було цікаво, ставимо вподобайки, підписуємося, коментуємо. Всім дякую за увагу. Всім удачі, до побачення.